Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Ціни за теплопостачання зростуть на 38,6%. З 1 листопада ціна на послуги з централізованого опалення для населення встановлена у розмірі 1746 гривень 82 копійки за 1 гігакалорій і 42 гривні 24 копійки за 1 квадратний метр. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив директор комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрій Чумак. За його словами, на підвищення тарифів вплинуло зростання ціни за газ. Тарифи на опалення для населення зростуть з 1 листопада на 38,6% з 30 гривень 52 копійок, які були у жовтні, до 42 гривень 24 копійок з метра квадратного за опалювальний період. Але сама вартість в конкретному місяці ще буде залежати від кількості днів, які ми працювали в цьому місяці, і від середньої температури зовнішнього повітря. Дві основні причини вплинули на зростання тарифів. Перше – це зростання вартості природнього газу, який нам продається все рівно з дотуванням зі сторони держави, в зв'язку з тим, що на ринку він дорожчий, на 23,5%. І друге – це прийняття рішення в колективному договорі по Україні в цілому щодо збільшення коефіцієнтів на наші тарифні ставки, і це, що привело до збільшення зарплати, що ще вплинуло на приблизно на 18% на зростання тарифів. Востаннє ціни на тепло у Тернополі підвищували у 2016 році у 2,1 рази, повідомив Андрій Чумак. За його словами, досі вони були найнижчими в Україні. Сім маскувальних сіток сьогодні поштою передали студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету для бійців 28-ї окремої механізованої бригади на схід України, повідомив викладач історії Володимир Кіцак. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це маскувальна сітка розміром 4 на 11 метрів. З вересня вже 5 сіток підготувала із одногрупниками студентка першого курсу історичного факультету Ірина Паньків. Насправді плести сітку досить легко і ти до цього звикаєш. Трошки, звісно, проблеми – це довго плететься і можна сказати, що ти розумієш, що пальці вже відмовляються плести, але, звісно, мозком ти розумієш, що комусь ти може врятувати життя, і, звісно, ти стаєш і плетеш знову. У цьому кабінеті історії студенти заготовляють матеріали та зберігають маскувальні сітки. Одну сітку ми створюємо протягом 5-6 годин, тобто якщо на один квадратик ми по двоє людей стаємо, 20 чоловік в середньому створюється одну сітку. Ми зацікавлені в цьому, щоб плести її, тому що ми розуміємо, що люди воюють там, а ми хочемо всіма силами якось їм допомогти тут. Професор кафедри історії України Іван Зуляк у 2015-2016 служив у Луганській області. Каже, така допомога підтримує бійців на передовій. В умовах війни, в умовах бойових, я думаю, що Володимир Миронович, який займається сітками, який вже напрацював технологію, методику, виготовляє сітки не гірші за ті, які, може, десь і заводські, робить дуже хорошу справу, тим більше, що залучається велика кількість студентів, які виховуються певні і почуття, і патріотизм, і небайдужість, якої на сьогоднішній час дуже багато. Вони використовуються для того, щоб захистити техніку і особовий склад від тих же ж безпілотників, від літальних апаратів, які розвідують, які фотографують місцевість. А з іншого боку, вони захищають, мають, скажімо, і чисто таке практичне значення для того, щоб, якби десь і певною мірою, я думаю, десь від душу від снігу, а в основному це захист маскування засобів, там, пересування, техніки військових. Пригадую, які я служив, то вони відправили більше сотні сіток. Рулон основи, з якої нарізають 15 сіток, коштує 3 тисячі гривень. Її за власний кошт купує викладач історії Володимир Кіцак. Він розповів, що для виготовлення сітки потрібні ще кошти на фарбу. Тканину безкоштовно постачає Залішицька швейна фабрика. Це ми перше передаємо на цю бригаду, і далі в нас є домовлено, що і далі будемо деякий час принаймні передавати на цю бригаду.
Сітки. Сітки цього разу у нас доволі великі. Це 4 на 9 метрів пересічний розмір сітки. 4 на 8, є 4 на 10, як яка в середньому 4 на 9. Ось, ну, класично сітки вистачає однієї сітки, щоб накрити БТР. Тобто, принаймні 15 БТРів нашими сітками з цієї передачі буде накрито. Ті підрозділи, які зараз, а зараз вони, власне, підуть під Мар'їнку Донецької області, стоять в основному по лісопосадках замасковані і, відповідно, під фон той, який, власне, там є, вони би мали ідеально маскувати. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. З 2014 року сплели 250 маскувальних сіток площею 7200 квадратних метрів, які передали на схід України, повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години світла не буде у селах Лози, Куряни, Волиця Бережанського району, Порохова Бучацького району, Калагарівка Гусятинського району, у Колодіївці та Лозівці Підволочиського району. До 17-ї години світла не буде у селах Васильківці, Лежанівка, Тудорів, Мишківці Гусятинського району, Дзвеняча і Шимківці з Баразького району, Коршилів Зборівського району, у селі Іванківці – Новецького району, у Горожанці та Коробці Монастириського району, у селах Салівка, Звиняч, Шманківці Чортківського району, у Загайцях і Андрушівці Монастириського району, в селах Деренівка, Вишнівчик, Глещава, Ілавчі та Микулинцях Теребовлянського району, у Пановичах Підгаєцького району і Новосілці Підволочиського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні о 14-й годині з нагоди 100-ї річниці завершення Першої світової війни у Тернополі в арт-галереї «Коза» репрезентують 6 марок, які намалювала художниця Марія Юрчак. Основою створення марок стали матеріали про українців, які підготував тернопільський історик Сергій Ткачов, каже Марія Юрчак. Сьогодні в арт-галереї «Коза» ми презентуватимемо комплект поштових марок, які створені спеціально до 100-річчя завершення Великої війни, тобто Першої світової війни, як вона в нас більш популярно називається. Ініціатором став створення цих марок історик Сергій Ткачов, який вже 5-й рік поспіль організовує в Тернополі зібрання громадськості для вшанування річниці Першої світової війни. І він є знаним філателістом, знаним любителем пошти і цієї справи. Тому він звернувся до мене, і я допомагаю йому втілити графічно цю ідею, яка полягала саме в чому? Казати наочно ідею українців, які здобули військові ордени, найвищі відзнаки військові інших держав. Українці стали так воювали по різні боки фронту, були нагороджені відзнаками Франції, Німеччини, Румунії, Росії, Австро-Угорщини. От, власне, про цих постатей і буде йти мова, скаже про це все фахово і компетентно пан Сергій Ткачов. Всього 6 марок ми створили, хоча українців таких було більше, ми вибрали найбільш яскравих постатей. То це були, і що навіть серед них були тернополяни, про все це почуємо сьогодні. На події перебуватиме наша кореспондентка Ірина Терлюк, тож більше про це дивіться в випуску новин о 17-й годині. І також слідкуйте за оновленнями щодо цієї події на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, з проясненнями, опадів не передбачається. Вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 7 до 9 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Про події в області о 17-й годині вам розповість моя колега Богдана Сарабун. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.